прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Бюджет Запоріжжя на 2020 рік сьогодні під час засідання міськвиконкому проанонсував міський голова Володимир Буряк. Його формування залежить від ухваленого державного бюджету. І за попередніми даними, у наступному році знову очікуються проблеми з недостатнім фінансуванням окремих державних програм. Покривати нестачу будуть вимушені з місцевої скарбнички, надходження, субвенції в повному обсязі теж під питанням. Той бюджет, який був прийнятий Верховною Радою України, ті показники, які, на яких цей бюджет, як кажуть, розраховувався, він не дуже радужний, не буду цього скривати від вас. От, там, якщо порівнювати в загальних якихось цифрах, то, я думаю, більше, ніж на мільярд, мабуть, да, Валентин Іванович, гривень, я маю на увазі, загальна сума бюджету буде менша. Тим не менш, у Запоріжжі продовжуватиметься реалізація важливих програм. Одна з них – реконструкція шляхопроводів, які знаходяться в аварійному стані. Цього року завершено роботи на проспекті Металургів та на Калібровій, і наразі вже є плани на майбутній рік. У зв'язку з ремонтами будуть також змінені маршрути курсування громадського транспорту. У цьому році ми закінчили так званий шляхопровід Каліброва-1. Зараз приступили до ремонту Калібрової-2. Ці всі два шляхопроводи, які над залізничними коліями, вони знаходяться в аварійному стані на сьогоднішній день. У зв'язку з проведенням робот на Каліброві-2 ми зробили зміни для роботи двох маршрутів, які проходять через Каліброву, через сам міст. Тобто 56-й у нас поїде через вулицю Українську, Стефанову Українську, Перемоги, і буде кінцева Дніпро-Спецсталь, Запоріжсталь. А 57-й буде у нас кінцева вулиця Їйська, це безпосередньо біля самого місця проведення робіт. Технології майбутнього очима дітей. У Запоріжжі відбувся міський турнір з робототехніки «Роботіком». Участь у змаганнях взяли юні винахідники від 4 років з різних куточків України. Наша Анастасія Остапенко дізнавалась, що потрібно знати та вміти, щоб створити власного робота. Датчики руху, кольору, звуку, плата управління та мотор – це звичайна конфігурація невеличкого робота. Таких на турнірі «Роботіком» кілька десятків. Їх власноруч збирали діти. Змагання проходять у Запоріжжі вже вдруге. В минулому році взяли участь біля 30 команд і 80 учасників було. В цьому році це вже вдвічі більше, тобто 60 команд і 110 учасників. Розширилась географія нашого турніру, і до нас, до участі долучилися інші міста, не тільки місто Запоріжжя, Запорізька область, а місто Київ, місто Харків, Полтава та інші. Головна тема турніру – інноваційні агротехнології. У кожній з номінацій учасники мають виконати певне змодельоване завдання. Доставити вантаж з поля до складських приміщень, відшукати ящики з різними овочами. Мета цього турніру – це практична реалізація ідей дітей та підлітків, які займаються робототехнікою. Також це розвиток конструкторських, винахідницьких здібностей, популяризація наукових знань. Цього робота зібрав 11-річний Ігор. Робототехнікою хлопець займається вже 2 роки. На создание программы ушло примерно 2-3 недели. А сам корпус, ну вообще, этот робот представляет из себя конструктор, ну, мейк-блок. И я его купила и доработала. Для своєї розумної машини Ігор знайде застосування навіть на великому підприємстві. Мені це подобається тим, що я можу робити, ну, свої проекти і використовувати це там в житті. Взагалі, цей робот може там сортувати різні деталі на підприємствах і відвозити їх в определений цех. Аби створити невеликого робота, конструктори зазвичай витрачають декілька тижнів. Спочатку збирають корпус, потім займаються програмуванням. Машина Аріеля може виконувати різні функції. Хлопець каже, запрограмувати її було досить складно.
потому что в программе там сложные действия нужно сделать, разные алгоритмы, а собрать просто несколько деталей, соединить вместе и все готово. За словами юних техніків, вже зовсім скоро роботи стануть незамінними помічниками у будь-якій галузі життя. Щоб відносити мусор, наприклад, розподіляти його, пластик, пластик, бумагу, бумагу і всяке. Щоб допомагати людям взяти за їх опасну роботу. Судді змагань кажуть, кожен з винаходів заслуговує на увагу. Втім, оцінювали і здатність дітей пристосовуватись до ситуації і вирішувати складні завдання. Правила розроблені так, щоб роботи могли приймати участь у нас і початківці, і професіонали. Діти навіть можуть займатися тут такими завданнями, як логістика, для того, щоб щось не виконувати, але виграти в часі. Тобто тут вони вже як стратеги почали розмірковувати, що краще для виконання, для того, щоб бути переможцем. Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко, ТВ5. Він у сотні кращих фотографів України, а його короткі, проникливі оповідання про війну не лишають байдужими. Полтавський письменник Віталій Запека презентував новий антивоєнний роман «Цуцик». Розповідь про війну очима собаки, як події на сході України перетворилися в український бестселер, дізнавались мої колеги. Цю книгу розкупили за лічені дні, як і фотоальбом «Батальйон Полтава». Професійний фотохудожник та письменник Віталій Запека презентував у Запоріжжі антивоєнний роман «Цуцик». Історія про життя батальйону, де служив сам автор, та історія людей, з якими зустрівся на війні. Ця книга написана на основі реальних подій, але має особливість. Розповідь ведеться від третьої особи – маленької собачки. Ця книжка нагадує людям, що ми люди, люди з великої літери. Війна – це трагедія. І під час цієї трагедії різні люди ведуться по-різному. Хтось такий малий, тендітний, ну, як ви, да? Але за такими людьми хочеться рівнятися, і вони духовно зростають. А хтось великий і могутній, а морально падає в багнюку, і навіть не хочеться бруднити бирця, щоб його пнути. Про те, через що довелося пройти на фронті, Віталій Запека розповідати не хоче. Говорить, усе описав у своїх творах. Але зізнається, до того, як почав писати роман «Цуцик», пообіцяв собі ніколи більше не підіймати тему війни. Я дав собі слово більше про війну не писати, вже після звільнення, вже відійшов. І буквально через тиждень після цього мужчина слово дав, мужчина слово забрав. Зовсім випадково проминула ідея. Дві години на балконі, пачка цигарок, і залишилося лише 9 місяців на те, щоб записати те, що я придумав за 2 години. Віталій Запека був на війні більше 3 років. Каже, разом зі зброєю завжди носив з собою фотоапарат і знімав усе, свідком чого ставав. Передусім бойових побратимів, які щодня дивилися в обличчя смерті. У мене з 3 дня позивний співбут за фотографування, і за того, що щось там намагався писати. Ти співбут, ну йолки-палки. Презентація книги відбулася в межах міського благодійного марафону до Дня Збройних Сил України. Нині триває збір коштів. Їх спрямують на адресну допомогу учасникам АТО та операцій об'єднаних сил, які потребують поліпшення соціально-побутових умов або потрапили до складної життєвої ситуації. Марафон, який зараз проходить, ми додатково намагаємось привернути увагу взагалі суспільства і громадян, жителів міста до того, що, ну, що ми маємо не лише бути вдячні, не лише сказати, що да, молодці, хорошо, а й показати, проявити свою підтримку ветеранам, хлопцям, які повертаються. Наші воїни захищають нас на війні, ми захищаємо їх удома. Під таким гаслом триває благодійний марафон. Збір коштів проводить до 6 грудня. Милослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5. Запорізький дрім-фолк-гурт «Німного нервна» представив запоріжцям новий альбом «Світліше». Більш ніж за 10 років існування група дала кілька сотень концертів чи не по всьому світі. В межах свого туру у нашому місті гурт презентував альбом у форматі моноспектаклю. Ксенія Клещенко побувала на концерті та вже готова поділитись враженнями. Якщо ти вірний, і бідь, і хто не будь.
Якщо ти вийшов на сцену, ти щось хочеш цим сказати. І гурт «Німного нервна» справді має що. Вже 12 років група говорить про тендентність краси, зустрічі, розлуки і важливість цінувати кожен момент життя. Это то, о чем я часто говорю, что мы не просто играем песни здесь вот такие, привезли кучу всякого барахла и на них играем, издаем звуки. Нет, мы создаем некую особую атмосферу, и, ну, как по мне, суть искусства – это что-то изменить в человеке, точнее, дать ему что-то почувствовать, чтобы он принял решение, меняться ему или нет. Вот мы стараемся помочь нашим слушателям что-то почувствовать, что-то, чего он не может почувствовать в своей ежедневной жизни, обычной, вот, в том, как она происходит всегда. Колектив презентує новий альбом у форматі моноспектаклю – монологу однієї особи, частини якого відокремлені піснями. Готували його рік. Ще рік гурт проведе у турі на його підтримку. В «Пристерідах» це, значить, як антивоєнне електронне місце світлей. На самом деле все совсем по-другому. Це 9 історій о перерождениях человеческой души. Это весь новый альбом, дополненный старыми песнями. То есть это полноценный связанный концерт, полноценная связанная история, на которую люди реагируют по-разному. Мне интересно, как это произойдет в нашем родном городе. Це вже не перша робота з текстом, розповідає Роман Резнік, один із співзасновників гурту. Такий прийом використовували і раніше, у попередніх альбомах. Музикант порівнює її з аудіокнигою, у яку вписані пісні. Каже, нова програма його дуже зворушила. Ця програма дуже складна. Я не можу сказати, що я до кінця її осознав, пережив, тому що, ну, вона правда дуже ємка. Тут затронуто дуже багато таких екзистенціальних питань. Но я могу сказать, первое впечатление, когда Катя мне вот дала ноутбук с программой, которая тексты между песнями и сами песни. Я читал это в поезде, долго ехали куда-то. И я помню, что на некоторых историях прямо, ну, я чуть ли не прослезился. То есть... Це більше, ніж альбом, ділиться враженнями керівник музичного хабу «Барабанза», де виступає гурт. З кожною новою збіркою їхнє натхнення не згасає, а лише набуває сили. Ця музика як театральне дійство, тобто це музична така постанова з піснями і з музикою, і з текстами. І дуже все це резонує з людьми, які прийшли. Я бачу, як многі підспівують, тобто вони знають ці тексти на пам'ять і співають разом. Це новий такий сучасний музичний продукт. Дуже кльово. В альбомі є і пісні, які були написані кілька років тому, але в цьому спектаклі набули нового звучання. В рамках цього туру «Німного нервна» виступає у форматі тріо та різноманіття звуків та інструментів вражає. Звісно, з часом, коли ти граєш музику і пісні однакові, вони немного как бы, стираються від них відчуття, але якщо вони, наприклад, полежат там месяц, и ты заново их чувствуешь, и ты понимаешь, ого, вообще мы такое несем, играем. У нас как бы своя атмосфера. Многие вещи, наверное, просто не передать на словах, как это происходит в турах. Но мы очень как бы сдружились, мы уже как семья, поэтому нам очень как бы комфортно друг с другом. У рідному місті гурт не чули майже 2 роки, тож у залі довелося ставити додаткові стільці. Кожен концерт «Німного нервна» просочений особливою, ні з чим не зрівняною атмосферою, яка не може залишити байдужим. Восторгаюсь «Німного нервна», чесно, настільки світло, емоціонально, енергічно, чесно, іскренне. Я не можу, дуже довго вже їх слухаю, не пропускаю. Ну, несколько концертов пропустила за 7 лет, которые я их слушаю. Для меня это каждый раз как какой-то релакс, обновление. Я не знаю, я прихожу сюда выплакивать все слезы, высмеивать всю радость. И, в общем, эта группа обо всем для меня. Я стяжусь, я стяжусь, я стяжусь. За словами учасників гурту, на їх шанувальників чекає ще один концерт наприкінці цього року. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. Український серіал «Лікар Ковальчук» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.